фланзі побачив партнера. Це Стефан Радов. Подає румун на ударній позиції. Андерсон 1-0. Лаціо попереду. Дуже якісно, дуже потужно пробив бразилець. Рахунок стає 1-0. Лаціо виходить вперед у цій зустрічі. Грамотно відіграв у цій ситуації. Зверніть увагу. Демонстративно відійшовши, відмовившись від цього м'яча Стефано Маурі. Андерсон, прекрасний перший дотик. Маурі не заважає.